Доброго ранку! І сьогодні в нас вправи, які робляться зранку. Для любого віку, для любої людини. І так робимо вправи. Повторюйте за мною. Вправа номер один. Наша шия. Вперед. Назад. Півкола. Вперед півкола. Два рази в одну сторону та в іншу. Далі. Ви зажимаєте голову вправо, руку вперед. І затримали. В іншу сторону. Це ви розтягуєте свою шию. Вперед. На затилок. Та підборіддя, щоб його не було. Вправа номер два. Грудна клітина. Це для танцорів, якщо ви хочете танцювати. В сторону. В сторону. В сторону. В сторону. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Півкола. Вперед. Півкола. Назад. Коло. Вперед. Іншу сторону. Нахили. Раз. І. Два. І затримались. І тягнемося вниз, вниз, вниз. Тому що наша розтяжка продовжує нашу красу і затримує процеси старіння. Теж в іншу сторону. Раз. І. Два. Робимо до восьми. І затримали. Слідуюче. Наш таз. Робимо полуоберт. Вперед. Назад. Це буквально і два круги в одну сторону, і в іншу. Ці вправи займають буквально 3 хвилинки вранці. І оберт в одну сторону 8 разів та в другу. Всі сустави будуть задіяні та скажуть вам велике дякую. Та наші колінця, щоб вони не боліли. 8 разів в одну сторону, 8 разів в іншу. Вирівнили ножки, затримались на одну сторону на декілька секунд і в другу. Коліна стоп. Крутимо в одну сторону, вліво, потім вправо. Щоб аж хрустіло. В іншу сторону, інша ножка, ліво та вправо. Та якщо ви знаходитесь на природі, звісно, ми працюємо з нашим диханням. Насолоджуємося цим моментом. Робимо вдох, носочки натягнули і видох. Ще раз вдох. І видох. На цьому наша розминка закінчена. Тобто ця розминочка вас займає буквально 3-2 хвилиночки. І все. Але ваші м'язи, ваші сустави скажуть вам дякую.